розкажу вам рецепт десерту, який відкрив Імон на Мастер-Шефі. Я його ніколи раніше не пробував, і його дуже багато є видів. У нас був мастер-клас, коли у нас була Аня Тарасенко, показала нам рецепт апельсинового брауні. Я вам розкажу рецепт шоколадного брауні, який мені дуже-дуже подобається. 3 яйця збивається з 200 грам цукру в однорідну масу, таку гарну піну пишну. Після чого топиться 200 грам чорного шоколаду на паровій ванні і здається до нього 110 грам масла. Це все розтоплюється в однорідну масу, трішки остигає і додається до яєць. Збивається буквально 2-3 секунди ще з яйцями. Після чого робиться суха суміш з муки, це 140 грам муки, 2 столові ложки какао та дрібка солі. І цедра, половина апельсина. Додається, все перемішується, додається цих яєць. Після чого збереться суміш горіхів, це на ваш смак. Збивається не в крихту, а такі дрібні кусочки, або, як вам подобається, дрібні, грубі. Все додається до маси. Після чого все збивається міксером буквально 2-3 хвилинки. Після чого противень змащується маслом, просипається какао. Ця маса виливається в противень, ставиться в духовку на 30 хвилин під 180 градусів. Тістечко брауні має бути тягучим і таким всередині вогким, а верх має бути сухим і витріскується.